Він лірично творить красу словом, він натхненно творить красу фарбами. Доброго дня, шановні друзі! У ці особливі квітневі дні для нас весна зібрала приємна тепла водія, відкриття персональної виставки творів Олега Дряміна «Поезія фарби». Дрямін Олег Йосипович – одеський письменник і художник, член Національної спілки письменників України з 1997 року, Національної спілки журналістів України з 2007 року, спілки мариністів Одеси, секція «Одеський дворик іскусств» імені Мірзоєва. Олег Дрямін вчився малювати в художній школі при будинку піонерів міста Сарапула і приватно у сарапульських художників Бахтєрєєва Ігоря Сергійовича і Шемякіна Олега Олексійовича. Активний учасник виставок в Україні та за кордоном. У 2017 році відбулася персональна виставка «Графіка. Портрети козаків-письменників» Національної спілки письменників Одещини в районному центрі культури та відпочинку в місті Подільськ Одеської області. Виставка проводилась у рамках Одеського обласного конкурсу «Осінь у Бірзолі». У 2017 року Олег Дрямін став лауреатом міжнародного конкурсу «Пушкін і Гоголь у Італії» в номінації «Образотворче мистецтво», удостоєний дипломом «Діамантовий дюк» у Римі. Дрямін активно бере участь у всеукраїнських, міських, обласних виставках. Роботи художника знаходяться в приватних колекціях України, Німеччини, Молдови, Росії та Грузії. Але краще про себе особисто розповість сам автор. Просимо слова Олега Дряміна. Здравствуйте. Я рад поприветствовать вас. Здесь в основном собрались мои друзья, мои коллеги по перу, по кисти, по художественной. Многих, кто здесь находится, есть портреты. Некоторые портреты представлены, некоторые портреты... Я сейчас покажу графику. Выставку, я думаю, вы все видели. Сначала я думал, что в конце марта у меня должна была выйти книга «Казаки, письменники Одещины» с портретами, о каждом рассказы, эссе. Но из выборов они сказали, что у нас не получается, немножечко мы затягиваем, но первый тур пройдет, и мы сделаем. Но получилось, что они не успели на второй тур, и мне пришлось делать просто сегодня выставку портретов. Но книжка уже вот-вот выйдет. Я думал, что сегодня поднесут, но не получилось. На творчу працю та проведення персональної виставки «Поезія фарби». Станислав Стриженюк. Это тоже наш молодой писатель. Глущак Анатолий Глущак. Я думал, Рыльский. Галина Вагельницкая. Наша писательница. Это наш председатель Национального союза писателей Сергей Дмитриев. Да. Инна Ищук. Это тоже наша писательница. Я просто не знаю еще ее. Она недавно была, но я ее нарисовал. Тоже казах. Шопта.
Алена Левос. Элла Левос. Алена. Кулаковский Леонид. Вячеслав. Китик. Китик. Владислав. Он сказал, что меня зовите Владислав. Я говорю, Славик, мы тебя всегда раньше, когда были молодые, звали к Сушинскому на студию, ходили с Славик. Он говорит, обиделся, говорит, я Владислав. Владислав Китик. Тоже, я просто все не взял, что-то недоработано. Вот есть писатели, которые уже Лисковский, уже с нами нету, но тоже у меня много писателей есть, которых сейчас с нами нету, это тоже Базоев, Мурат, Красавец, Станислав, Куна, Станислав, Куна, Лидия Селютина, Виктор Дзюба. Владимир Гаранин, Александр Мороз, здесь еще писатели, но... Я еще хочу сказать, что, ну, говорят, вот вы поэты, как вы можете там... или в казаки, или в военные, все-таки профессия. Я вам скажу, что много было казаков, которые писали стихи, песни. Антон Головатый, который дюже добро играл на бандуре и много написал песен, которые, огромная часть из них стали украинскими народными, можно сказать, песнями. Ирина Бирюкова, вы знаете, это из молодого, директор библиотеки, из молодого, но очень опытного и талантливого. Юлиана Сергеевна, да. Грушевского. Даже можно не говорить, все узнаю. Это директор Черноморска, Ергеева Татьяна. Тут они тоже есть, приехали с Черноморска. Это Галина Лазарева. Людмила Финочерникова, библиотека, да, Катаева. Здесь. Областная. Полина Татьяна Андреевна. Да, с вашей же библиотеки. Да. Это Воронцовский дворец. Угу. Здесь и город попал. Да. Это наша Леночка Куклова. Да. Это Вероника Кова, наша талантливая писательница, тоже есть в Одессе такая. Это наши художники Сивоплясов. Это Оля Прокопенко. Вылку. Это наш Лукашов, известный в Одессе, всегда на всех вечерах, на всех открытиях, всегда играет на рояле. Он умеет играть не только на рояле, он играет на аккордеоне прекрасно, на очень многих музыкальных инструментах. Он сегодня будет здесь, скажет слово. Ну, это тоже. Кстати, ли вы их знаете? Это, да, это Светочка Лукина.
попал писатель Сергей Дзюба. Это он возглавляет литературную университетскую академию Украины. Ну, многие тоже получали какие-то. Я это взял немного. Я к чему это говорю? Что у меня много работ, больше 150 рисунков наших одесситов, которые являются литераторами, художниками, деятелями искусства. И я в дальнейшем все эти работы буду делать в какой-то каталог. Хороший сделаем. Я думаю, что даже кого нету, и мы видим, что их очень мало вспоминают, как-то уходят, люди проходят года, но будет каталог, и мы должны смотреть и всех тоже вспоминать. Для всех нас звучит гурт «Черноморские барви». Зустрічаємо. Шановні друзі, добре. Вас вітає український народний фольклорний гурт «Чорноморські барви». Художній керівник Єсімчук Віктор Васильович. Виконуємо пісню «Єднаймося, люба родина». Слова Каменюка, музика Газинського. Єднаймося, люба родино, хай буде торгівку єдина.
слово професора, доктора мистецтвознавства Лукашова Євгенія. Вспоминается мудрая фраза из Библии: «Блаженны миротворцы, блаженны чистые сердцем, ибо навекутся сыновьями Господними». Эти слова в полной мере относятся к вам, наш уважаемый Олег Иосифович. Вы человек многих ипостасей, писатель, поэт, автор поэтических сборников. Вы художник, мы убедились в этом. Вы общественный деятель, защитник православия, генерал СОУ казацких войск. Пусть в вашем творчестве цветет весна и прибудет солнце. Bonne cause triumphat. Доброе дело торжествует. Украины, кандидата филологических наук Дмитриева Сергея. Дякую. Передусім хочу привітати Олега Йосиповича з персональною виставкою. Це раз. Це дуже важливо. Я йому казав ще по телефону, кажу, я кого зможу, всіх запрошу, щоб подивилися, тому що ми маємо підтримувати ідею, якої немає втілення у всій Україні. Тільки на Одещині є повна портретна галерея письменників, які не тільки входять до лав спілки письменників, а загалом є представниками творчої інтелігенції Одещини. Це велике починання. І я думаю, що, як знаєте, існують набори портретів письменників для шкіл, так для шкіл Одещини треба для літератури рідного краю теж видати, нехай навіть репринтно, видати графіку Олега Йосиповича. Він блискучий графік, прекрасний кольоровий лірик у живописі, блискучий портретист, ви бачите самі. Тому я, щоб не затримувати вашу увагу, хочу побажати Олегу Йосиповичу якомога більше, якомога ширшу палітру фарб і якомога ширший словниковий потенціал у його творчості. І головне побажати, щоб він виглядав так же хвацько і браво, як він виглядає зараз. Тому що для козака, для генерала Осавула це дуже важлива річ. Я ще раз вітаю і бажаю всіх гаразд. Доброго дня, присутні. Хочеться Олегу Йосиповичу таке велике дякую сказати. По той причині, що в такі великоденні свята, як сьогодні, він зробив такий величезний подарунок для нас. Як сказав попередній виступаючий, в своєму різноманітті, в багатьох іпостасях. І це воно видно по ньому, тому що в такі роки підтягнутий, кажуть, всі напрямки діяльності, які тільки є, він, як кажуть, штурмує їх. І оці своїм штурмом бере ці висоти. Так що всіх присутніх, в тому числі, з великодними святами і добрими побажаннями. І хочу сказати такі слова. Все про мене. І вибори, і війни. А вічний Бог, країна і дух наш вільний. Козацького здоров'я, Божого благословіння, перемоги, миру і любові. І під цими словами я вчора зустрічався з академією, в академії президентом Академії мистецтв Юрієм Володимировичем Чебикіним. І Юрій Володимирович Олегу Йосиповичу от такою маленьку мініатюру. От тут дуб, на дубі жолоді висять, от, а під дубом бігають свині. У нас же рік свині, по-моєму, щось таке, так? Ага. І він пише, Чебикін пише, тримаймося разом, як жолоді на дубі, щоб ніяка свиня не могла нас дістати і з'їсти. Это Сум, приехал казачий генерал, его брат художник, известный в Одессе.
Анатолій Кравченко – це мій рідний брат. Він сьогодні теж планував, вчора він цю експозицію тут розвішував, готував, а зараз він десь в напрямку, ну, запрошений на такі художні, кажуть, зустрічі в Рим, і де-то між Україною і Римом. Ну, а мені вже, я приїхав із Сум через Київ. Заключення. Поздравить всіх і присутствуючого Валерія Георгійовича з виставкою. Прекрасная выставка. Вот мы получили море удовольствия от того, что мы посмотрели эти картины. Служу народу Украину и братству казацкому. Бібліотека імені Костянтина Паустовського і спілка письменників-маринистів міста Одеси імені Івана Петровича Гайдаєнка прийшла привітати Олега Дрямина, Дрямін Олег Іосифович, одеський письменник і художник, член Національної спілки письменників України, Національної спілки журналістів України, спілки маринистів Одеси, секція «Одеський дворик іскусств Мірзоєва». А голова Одеської спілки письменників-маринистів Іван Степанович Рябухін присвятив вірш на честь вашу. Ты в палитре одесситов, ярких, творческих людей, из когорты знаменитых, полон планов и идей. Служишь преданно отчизне, добываешься высот, ярких красок, яркой жизни, новых творческих работ. Пусть перо и кисть нам дарят, много новых книг, картин. Пусть всегда Олег в ударе, ты такой у нас один. Поздравляем с вернисажем, дар тебе от Бога дан. От писателей мы скажем, будь в седле, наш атаман, глава Одеської обласної організації письменників-маринистів імені Гайдаєнка Іван Степанович Рябухін. Дякуємо, Олег Іосифович. Я поздравляю вас теж з творчим таким вечором і хочу представити вас как поэт. Конь и Париж. На Вене по Парижу конь бежал. Наверное, страж конюшни оплошал. Среди машины уличного смога он выглядел взбешенно одиноко. Водители, боясь за лимузины, шарахались от вспененной скотины. Монмартр и Елисейские поля галдели обстановку наголя. Вокруг коня фотограф в азарт, красавец конь затмил на час Монмартр. Не успевает конь вокруг смотреть, Париж увидев, можно умереть. Но вот сквозь пробки юркое Рено спешит к коню, все просто, как в кино. Галоп коня и с ним машины спор, и вдруг зевакам, мужикам позор. Вдруг из Рено, держась за руль рукой, уздечку на ходу схватив другой, остановила женщина коня. В Париже на Монмартре среди дня. За ней я, попав не в глаз, так в бровь, в Париже казаков осталась кровь. Людина і праця, людина і поезія, людина і витвір мистецтва – це все вічне, безсмертне, що своєрідне і глибоко вражаюче. Наш український народ, народ працьовитий, здібний, обдарований, щедрий на таланти. Хочеться побажати вам всім миру, злагоди в родинах, добра, натхнення і успіхів. Виставка відкрита, вона працюватиме від сьогодні і до 14 травня, крім вихідних, з 10 до 16 години, вхід вільний. А ми з вами не прощаємось, а кажемо до побачення, до нових зустрічей в Одеському обласному центрі української культури. Так, не треба мені мікрофон. Чути мене? Українського казачівського. Шановне товариство, дуже приємно, що такий колега у нас, прекрасний Олег, такий талановитий, і бачите, як людина
як людина талановита, то вона в всіх напрямках талановита. І вірші пише, і прозу пише, і він отакий прекрасний художник, і гарний є в родині, і гарний товариш. Я хочу сказати, що Олег має таку прекрасну рису у нас у спілці. Він дуже добра людина. Він дуже відгукується на все, що його попросить, що йому скажеш. Він дуже уважний до всіх, поважає всіх і ніколи-ніколи не старається на якийсь високий п'єдестал. А життя саме робить те, що роздає всім, то що, різні пігулки, кому що. Ось Олегу отака шана. Ось Олегу, ми сьогодні прийшли його привітати і побажати здоров'я. І я дуже щаслива і рада, і велике тобі спасибі, Олеже. Я навіть не знала, що я така красива козачка. Тепер буду знати. І ось портрет, і там портрет. І знаєте, що я хочу сказати? Дивіться, коли ми класиків читаємо, Марко Вовчок, наприклад, так? Один і той самий портрет, і скрізь один і той самий, і один і той самий. Бо дуже мало згадують нас, письменників, що вони потрібні, ті портрети. Та в одній книжці має бути один, а в іншій другий. Каже ж, діти читають, чи там люди, і дивляться. От, а у мене вже тепер два. Ось один, я там така гарна. Мій чоловік каже, ой, і там ще один дуже красивий. Велике тобі спасибі. Ви зверніть увагу, який він трудоспособний. Та це щось таке. Господи, коли сідеться взяти скільки часу, щоб все це робити, і так натхненно, і так багато, і він не зупиняється, в нього ще такі плани. Прекрасна наша людина, наш одесит Олег Дрямін. Я дуже рада, що з вами спілкуюся, що з вами товаришую, що ви мій колега, і що я потрапила в когорту таких козаків. І запрошую всіх жінок. Бачите? Хто пішов в козацтво, той портрет має. Так. І я знаю, що Олег така людина, яка заслуговує на велику любов, на кохання. Я впевнена, що я є в нього така дружина його, яка його так кохає. Як я написала в цьому маленькому віршику. Добре? Я прочитаю. Я присвячую, ну, всім чоловікам, кого люблю. Лілеї. Лілеї в заводі цвітуть і тягнуться до неба. А я лебідкою пливу поміж хмарок до тебе. Лілеї в заводі цвітуть і їх цілує небо. А я промінчиком ясним лечу в думках до тебе. Лілеї в заводі цвітуть, немов життя обдова, а я до тебе, як до ніг, травиченька шовкова. Лілеї в заводі цвітуть чарівністю кохання, а найясніша серед них моя любов остання. Бажаю, щоб тебе так любили, і щоб ти мав кого любити, і щоб велике оце почуття довгі-довгі роки тебе супроводжувало. От давай тебе обнімаємо. Один раз. Робив оцю книжечку, яка називається «Козацькі прізвища і гени матінки Одеси». Мені велику допомогу дав у цьому багато хто з козаків, і в тому числі і Дрямін. Значить, тут перечислені, я зібрав усі прізвища, зв'язані з козацтвом. Там є і Усатюки, там є Чайковські, бо на чайках вони їздили. Тут є і гетьмани. У нас був Володимир Гетьман, поет, ти його знаєш. У нас були багато різних чоловіків, які пишуть про козацтво. І прізвища, які говорять про те, що вони козаки.
В кінці цієї книжечки я помістив список усіх козацьких організацій, які є в Одесі. І ось тут читаємо, що тут є громадська організація військо вірних козаків чорноморських імені гетьмана Богдана Хмельницького. І ним керує Дрямін Олег Йосипович. От, а тут цих список великий, тут десь 25 організацій козацьких є в Одесі. От, так що я вдячний Олегові за те, що він допоміг це робити. Книжечка, мені здається, дуже гарна. Вона має багато читачів, бо до мене часто дзвонять, просять знайти книжечку, дати. От козаки як б'ють тулумбаси в тулумбаси. Я дуже радий, що наші письменники бувають і козаками, і поетами, і художниками. Подивіться, стільки картин намалював. Один недолік тільки я нахожу у Ігоря, у Олега Йосиповича. Один недолік є. Усі, хто тут намальований, виглядають краще, ніж у житті. От я бачу, там два моїх портрета є. Вони там краще, ніж я. Тут чи я вже старий, чи то він мене зробив молодшого. Але оце мене радує, що наші поети отакі багатокрилі. Я радий, і ще одна радість, що в мене є. Колись, років 5-10 назад, багато хто говорили, що от Дрямін, він такий, от він українською не пише, він там щось такий. От. І от зараз я дуже радий, що я чую і отакі відгуки, отакі картини. Я бачу, що він є справжній патріот України. Оце найбільше мене радує. Я думаю, що і вас теж це радує. От. Далі. Оця багатокрилість твоя, Олеже, я прочитаю вірш, «Багатокрилість» називається. Коли у людина молода, у неї ростуть крила, вона літає, от, і сняться сни, що вона літає над містами, над землею нашою. «Багатокрилість, на цім крилі до тебе примайну, на тім приляжу, тим крилом прикриюсь, а це залітане, надламане, утну, багатокрилість». Залітане, залатаних нема залежаних, а є лише незалежні. Я стільки крил бездумно наламав, б'ючись об світу боки протилежні. Не шанував, не скнарив, не беріг. З таких висот в такі шугав низини. Лиш радістю хлоп'ячою горів. Ростуть невпинно. Ні. Обезкрилити і впасти не дано. Мені судилась буряна рухливість. Мене п'янить сильніше за вино. Багато крилість. Хай оця багатокрилість супроводжує тебе, дорогий Олеже. Спасибі тобі за те, що ти зробив. Спасибі за книжку, яку ми скоро одержимо, мабуть. Тримай цю книжечку, дарую тобі ще одну, хай буде у тебе. От, спасибі. Друзья, невольно вспоминаешь поэтические строки. Мы встречаемся и расходимся, будто перистые облака. То случайно в вагоне поезда, то у маленького ларька. Мы друг друга совсем не зная, составляем целую рать. И вот, вглядываясь в эти портреты, начинаешь думать. 105 лет отметили мы Юрию Сергеевичу Трусову в библиотеке имени Трусова. Олег рассказывал о создании портрета Юрия Сергеевича. Алик Мирзоев, которого мы любили как сказочника нашего города, протягивает руку льву и говорит: «Лев, я подлечу тебя. Вандалы сделали зло, но я подлечу тебя». И Олег говорит Алику: «Алик, спасибо». Таким образом, здесь есть люди, которые в зале, здесь есть те, которого нет. Я рада, что вела презентацию трех сборников Олега, особенно сегодня, в пасхальные дни.
хочу сказать вам свое почтение великое под звездой Богородицы. Каждый человек должен понимать, для чего нам даны пасхальные дни. Не то, что есть или не есть что-то, не есть самих себя, это самое главное. И вы об этом говорили под звездой Богородицы. Галочка сидит и Артем, ваши самые близкие, но я знаю, как переживает сегодня ваша мама. И там, в Уральских горах, привет вашей маме и поздравления, потому что она всегда так любит вас и переживает, и радуется. Вот пусть мама ваша, портрет которой тоже здесь, порадуется с вами. И не забывай, что каждого из нас у вечность віднесе нестримний час, тож кожну мить свою наповню змістом, допоки світ в очах твоїх не знасть. Ви це робите і поздравляю вас. А зараз для вас співає солістка Одеського обласного центру Світлана Рубанович. Напередодні Великодних свят я хочу усіх привітати з такою гарною подією, і нехай в ваших душах розквітає весна, наша квітка.
зустрічаєте гурт «Чорноморські барви». Людині, справжньому козаку, ми даруємо оцю пісню. Вийшли козаки! Без цієї дівчини я не можу жити. Дівчина вина, чорна я права, річ мене любов, розумом звіла. Дівчина вина, чорна я права, річ мене Thank you.